Пам'ятай, ти можеш бути ким хочеш, поки віриш у це. Якби я була принцесою, справжньою принцесою, прошепотіла вона, я б усім роздавала подарунки. Але нехай я і не справжня принцеса, я можу просто робити для людей щось хороше. Кожна дівчинка змалечку мріє бути схожою на принцесу з казок, таку як Попелюшка, Рапунцель чи Білосніжка. Не стала винятком і героїня нашого сюжету. І лапа в касі. Анюта – справжня маленька леді. Вона любить красиво одягатися, робити щодня нову зачіску і дивувати тата з мамою своїми побажаннями. Тому до дня народження крихітки новий день вирішив влаштувати їй один день життя справжніх принцес. За підтримки зали урочистих подій «Ідеальна пара», наша маленька принцеса разом з своїми помічницями почала збиратися на свій перший бал. Розділити свято разом з іменинницею прийшли і маленькі Ісаак та Версалія. Желаю тобі щастя, здоров'я, желання, що ти не боїла і хороше було сіла. Визираю, що вона стала принцесою і не подарі книжку позову, скажу котити її. Анюта дуже граційна дівчинка і нещодавно розпочала тренуватися у студії балету. Для цих занять їй потрібні спеціальні черевички, які вже чекають на неї у сховиці. І звісно, який же бал без справжніх принца та карети? До Аннички завітав принц з її мрій. Отож, все готово. Маленька принцеса вирушає на свій перший бал до студії танців «8 біт», учасники якої підготували сюрприз для маленької іменинниці та її гостей. Маленька принцеса задоволена. Збулась одна з її заповітних мрій. А новий день приєднується до привітань і запрошує охочих зробити сюрприз близькій людині, приєднатися до рубрики «Вірю в диво». Адже дива створюють не чарівники. Ви самі здатні перетворити ваше життя на казку.